Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Із недільним днем, дорогі брати та сестри! Сьогодні третя неділя Великого посту, котра мовою церковного уставу зветься неділею хрестопоклонною. У цей день, коли Церква Божа молитовно переосмислює голговську жертву Христа Спасителя, в усіх православних храмах хрест Господній виноситься на середину Дому Божого та урочисто покладається на аналой для особливого молитовного вшанування віруючими людьми. Крім цього, хрестопоклонна неділя є, по суті, серединним етапом проходження Великого посту, коли православні віруючі дякують Богові за вже вдало пройдену половину перед Великоднього посту та разом із тим просять у Всевишнього сил та помочі на достойне проходження тритижневого пісного періоду, що залишився. І сьогодні у нашому випуску ми поспілкуємося про хресну жертву Христа Спасителя – та про те несення нашого особистого хреста, котре він недвозначно заповідав усім своїм учням та послідовникам у Святому Євангелії. Гість нашої студії сьогодні – керівник молодіжного відділу Кіровоградської єпархії, протоієрей Діонісій Буренко. Слава Богу, дорогі брати і сестри! Христу Твоєму поклоняємось, Владико! Цими словами ми вшановуємо страждання, які потерпів Господь Ісус Христос для нашого освячення та спасіння. В данину на хресну смерть засуджували найгірших злочинців, але хрест знаряддя ганьби став знаряддям спасительної сили і святості. Вся наша планета усіяна пам'ятниками. Ці пам'ятники зведені визначним людям, геніям, героям. Воздвигнуті ці пам'ятники вдячними батьками, дітьми або суспільством. Однак серед них піднімається єдиний і неповторний пам'ятник, котрий зведений не любов'ю і вдячністю, а злобою, ненавистю та підступом. Пам'ятник – цей хрест Христовий, на якому люди прибили цвяхами свого Спасителя і Бога. Існує цей хрест над усім світом, являючи усім народам Божу милість і милосердя. Святий Кирил Єрусалимський говорить: «Від дерева гріх і в дереві спасіння». Хрест є центральним моментом у таємниці людського спасіння. Через хрест сталося откровення світу предвічної Божої любові. Дивлячись на хрест Христа, древній світ розумів, що Бог торжествує не так, як може торжествувати людина. Торжество Боже в любові, у відданості, у жертовному служінні світу. Знаряддя гнебної страти Господь Ісус Христос освятив своїм стражданням і своєю пречистою кров'ю, зробивши його знаряддям нашого спасіння. Хрест став жертовником, на якому була принесена всесвітня спасительна жертва. Під цим знаменням перемоги проходить усе життя християнина. Якщо християнин зазнає поразки, то це тому, що він забув своє знамено, опоганив його, роблячи гріх з Христом на грудях. Християнин повинен взяти своє знамено, підняти його і освятити ним все своє життя. Хрест Христовий – це не тільки дерево хресне, це і хрест духовний, який несуть люди. Господь наш Ісус Христос каже: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною». Зректись себе – це не означає відмовитися від своєї особи, імені, від родичів, від роботи і при цьому грішити, як і грішив. Ні. Це означає зректись своїх плотських пристрастей, нестриманих пороків, гріховних бажань. Потрібно зректись від того гріха, який закоренів і сидить у людині. Взяти свій хрест – це означає, що в нашому житті дуже часто трапляються різні негаразди, скорботи, а також і хвороби. І ми через самолюбність можемо навіть нарікати на Бога за те, що Він їх нам послав. Але Господь наші потреби знає набагато краще, ніж ми самі. І тому кожне таке випробування є наче ліки, якими Бог оздоровляє душу і повертає на дорогу спасіння. Зректись себе і взяти свій хрест – це ще замало для спасіння, а тому потрібно йти за Христом на Голгофу. Хрест на смерть – ось мета всякого хрестоносіння. Ось чому так мало справжніх послідовників Христа.
бо потрібно зректись своєї волі, розуму і віддати своє життя повністю на волю Божу. І сказати так, як говорить апостол Павло: «Вже не я живу, а живе в мені Христос». Кожна людина по-різному несе свій хрест. Одні терпеливо зносять, негаразди, віддаючись покірно волі Божій. І ще нарікають, тим самим збільшуючи свої страждання. Господь знає всі наші болі і печалі, тому й закликає нас: «Прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені, і я заспокою вас». Прийдімо до Господа і принесімо йому всі наші проблеми і негаразди, а він втішить і допоможе нам. Нести свій хрест – це означає насамперед не ремствувати, а терпіти труднощі, скорботи і випробування, які зустрічаються на нашому життєвому шляху. Існує багато прикладів, коли грішники каялися, брали свій хрест і рушали за Христом. Вони рішуче вступили в боротьбу з гріхом, зі своїми страстями та дияволом, і ставали святими. На кожному хресті зображений розп'ятий Христос, котрий своїми руками хоче нас усіх пригорнути до себе і з'єднати в одну велику християнську родину. Якщо християнин продовжує грішити, то він збільшує тягар Христа, Христового. Перемагаючи і переборюючи гріх, людина полегшує хрест Христовий. Вона стає тоді співучасником великої місії спасіння, співучасником Христового хрестоносіння. Саме тому розпростерте на хресті тіло Спасителя сприймається як переможний символ торжества і безмежної любові благодаті. Як розкрита книга Слова, яку можна споглядати, осягаючи вічну сутність буття. Отож, дорогі брати і сестри, терпеливе і смиренне несіння свого Христа нас зблизить нас до Господа, так як Він через страждання переміг наші гріхи, воскрес із мертвих і увійшов у славу Бога Отця, так і ми через терпіння скорбот очистимо свої душі і увійдемо у вічне життя з Господом нашим Ісусом Христом. Крестном знамении и благословении священника. Знаменуя себя крестом, мы предаем себе водительству Господа нашего и ограждаем себя от дел враждебных нам. Так писал верующим святитель Кирилл Иерусалимский. Крест – это основной символ христианского вероисповедания. Во многих христианских катакомбах II-IV веков можно найти разные символические изображения креста. Знак креста с глубокой древности был символом вечной жизни. Но у римлян крест служил орудием позорной казни. После искупительной жертвы, совершенной Спасителем на Голгофе, крест стал знамением спасения для истинно верующих во Христа. Обычай совершать крестное знамение берет начало с апостольских времен. Христианский писатель III века Тертуллиан писал: «Мы ограждаем свое чело крестным знамением при всех обстоятельствах жизни, входя в дом и выходя из него, возжигая светильник, одеваясь, ложась спать, садясь за какое-либо занятие». Первые мученики, идя на казнь, складывали крестообразно руки на груди, показывая, что они умирают за распятого и воскресшего Спасителя. Так постепенно складывался обычай осенять себя крестным знамением, подобно тому, как это делают с
современные христиане. Для крестного знамени мы складываем пальцы правой руки так. Большой, указательный и средний слагаем вместе концами ровно, а безымянный и мизинец пригибаем к ладони. Три пальца, сложенных вместе, выражают нашу веру в Бога Отца, Бога Сына и Бога Духа Святого, как единосущную и нераздельную Троицу. А два пальца, пригнутые к ладони, означают, что Сын Божий по сошествии Своем на землю, будучи Богом, стал человеком. Через это действие мы признаем две природы Иисуса Христа – божественную и человеческую. Осеняя себя крестным знамением, мы кладем сложенные пальцы на чело для освящения нашего ума, на чрево, живот, для освящения внутренних чувств, на правое и левое плечи для освящения сил телесных. В истории существует немало примеров, подтверждающих великую спасительную силу креста. Одно из чудесных событий произошло в начале IV века, когда христианская вера утверждалась свидетельством множества мучеников, гонимых язычниками Рима. В то время император Константин воевал с Максентием, властителем западной части Римской империи. Около полудня, идя во главе своего войска, он заметил на ясном небе блестящий крест, в середине которого были написаны слова «Сим победишь». Константин был поражен этим чудом и весь день провел в размышлении о его значении. В следующую ночь ему явился Господь Иисус Христос и повелел ему сделать военное знамя с изображением креста и носить его как защиту от врагов. Ободренный этим видением, Константин одержал победу над войсками Максентия. Римская империя стала христианским государством. О благословении священника. Обыкновенное крестное знамение означает молитвенное обращение к распятому на кресте Господу и является выражением веры всех христиан. Когда нас осеняют крестным знамением священнослужители, это называется благословением. Силу священнического благословения Господь указал еще в Ветхом Завете. Облекая священников властью благословлять народ, Он говорит им: «Пусть призывают имя Мое на сынов Израилевых, и Я благословлю их». Имя Господа призывалось троекратно, где и спрашивалось охраняющее благоволение Божие, милующее любовь и мир от Бога. Здесь видится прекровенное указание на тайну Святой Троицы, подобно тому, как призывается Святая Троица в благословении священников Христовой Церкви во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Ветхозаветное благословение для сынов Новозаветной Церкви получило силу и значение с того времени, когда Господь Иисус Христос в день Вознесения на горе Елеонской поднял руки и благословил Своих учеников. Господи! Подражая Спасителю, христианские пастыри также стали поднимать руки для преподания благословения верующим. Действуя властью и именем Спасителя, они слагают персты так, чтобы в этом сложении изображалось имя Иисуса Христа. Иисус Христос. Сложенную руку православный священник возвышает с начертанием креста. Так вся сила благословения и освящения подается нам крестом. Во время богослужения священник, осеняя народ крестообразно, желает ему мира по примеру Христа. В ответ на это верующие должны поклониться бескрестного знамения. Чтобы получить отдельно благословение от епископа или священника, нужно подойти к нему, сложив руки крестом, ладонями вверх, затем поцеловать руку, нас благословляющую, как бы невидимую руку самого Христа Спасителя. Все таинства и обряды Церкви действенны только в том случае, если принимающий их исполнен глубокой веры в их благодатную и спасительную силу. Также нужно подходить к благословению, через которое сам Господь Иисус Христос подает нам благодать, милость и мир. Весьма приятно то Богу, что делается с благословением. Отець Андрій, минулого тижня у четвер, 31 березня, церква згадувала одного з давніх отців церкви 4 століття – святителя Кирила Єрусалимського. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам про цього церковного діяча та про той внесок у життя християнської церкви, котрий він зробив протягом свого єпископського служіння у вигляді всім відомих оголошувальних бесід для тих, хто мав намір прийняти таїнство хрещення – та увійти у Церкву Христову. Святитель Кирило Єрусалимський жив із 315 по 387 роки, і його життєвий шлях, по суті, став відбитком усіх тих смут та проблем церковного життя, котрі стали знаменням тієї давньої епохи. У 349 році Кирило стає священником, а вже лише через рік, у 350 році, його обирають єпископом міста Єрусалиму. У ті часи церква переживала важку та тривалу смуту, пов'язану із стрімким розповсюдженням аріанського лжевчення, згідно котрого Христос начебто є творінням Божим, нижчим за статусом, аніж Бог Отець, а не рівним йому за природою єдинородним Сином Божим, як про це вчить Вселенська церква з давніх давен. І ось саме святитель Кирило Єрусалимський виявив неабияку стійкість та принциповість у найважливіших доктринальних питаннях та мужньо відстоював віру Вселенської церкви, отриману неї від святих апостолів. Варто зазначити, що така принциповість досить дорого коштувала єрусалимському єпископу. Протягом 20 років святитель Кирило пережив три заслання – у 357-му, 360-му та найдовше у 367-му році, котре тривало цілих 11 років. За 6 років до своєї смерті, у 381 році, святитель Кирило Єрусалимський бере активну участь у Другому Вселенському соборі, котрий відбувався у столиці Візантійської імперії Константинополі. І варто зазначити, що святитель Кирило був на цьому почесному зібранні однією з найвпливовіших фігур. Що ж стосується творів,
котрі залишив по собі видатний єрусалимський єпископ, то до нас дійшли 24 так звані оголошувальні бесіди, котрі він виголосив, вже будучи єпископом, близько 350 року. Тут треба зробити невеличке пояснення. Оголошувальні бесіди – це, по суті, лекції або ж проповіді, котрі той чи інший представник церкви читав для тих людей, котрі мали намір вступити до християнської спільноти через таїнство хрещення. У ті давні часи загальноцерковна практика була саме такою. Спочатку людина послідовно вивчала та ретельно засвоювала всю сукупність церковного вчення, і вже тільки після цього вона допускалась до прийняття таїнства хрещення, за допомогою котрого вона ставала повноправним членом церкви. Професор патрології дореволюційних часів Микола Іванович Сагарда, до речі, уродженець близьких до наших країв, а саме Золотоніського уїзду, нині це Черкаська область, писав про загальний зміст та мету оголошувальних бесід наступні досить серйозні слова. Передоголошувальне слово роз'яснює тим, хто готується до хрещення, перевагу їхнього нового стану та пов'язані із цим обов'язки, а також вказує, як саме вони повинні проводити час до хрещення, готуючись до його достойного прийняття. Перш за все, від них потребується повне, від усієї душі та щире, не затьмарене жодними нечистими мотивами бажання отримати це хрещення, без чого будь-яке зовнішнє хрещення буде для них не тільки даремним та марним, а ще й згубним. Перші 5 бесід святителя Кирила почергово розглядають передумови для хрещення, необхідність відмовитись від язичницьких звичаїв, а також пояснюють внутрішній зміст тогочасного символу віри, тобто короткого викладення самої сутності християнського віровчення. Наступні бесіди з 6 по 18 ще більш детально викладають зміст єрусалимського символу віри, але у дещо полемічній манері. Як ми вже зазначили, в той час запекла дискусія та навіть протистояння між представниками Вселенської церкви та аріанами було в самому розпалі, і воно, звичайно, не могло не бути відображене на сторінках святоотцівських творів тієї епохи. Що ж стосується наступних оголошувальних бесід з 19 по 23, то перші 2 з них представляють собою коментар до самого обряду хрещення, а наступні 3 стосуються таїнств миропомазання, причастя тіла та крові Господніх, тлумачення божественної літургії, а також детального пояснення всім відомої Господньої молитви «Отче наш». І на завершення нашої сьогоднішньої бесіди можна перевести слова вже згадуваного нами сьогодні професора Сагарди, котрим він підводить свій остаточний підсумок під вивченням такого важливого явища в житті церкви 4 століття, як оголошувальні бесіди святителя Кирила Єрусалимського. Це дійсно катехетичні, тобто роз'яснювальні, повчання. Викладення стисле, просте, ясне, загально зрозуміле, позбавлене будь-яких прикрас, сповнене спокійного достоїнства і однак сильне та зворушливе. Мова батьківського, велелюбного умовляння та попередження абсолютно нештучна, іноді навіть неправильна, народна. Але під цим скромним покровом ховаються ґрунтовні знання та педагогічне мистецтво. Навіть важкі догматичні істини розкриваються у доступних положеннях та наближаються до свідомості слухачів за допомогою протиставлення помилковим судженням. А короткі приклади та порівняння із життя та природи безсумнівно мали сильний вплив на слухачів. Тому ми можемо абсолютно виправдано зазначити, що збірка оголошувальних бесід святителя Кирила Єрусалимського зовсім недаремно з давніх давен визнається одним із найдорогоцінніших скарбів християнської давнини та красномовним свідченням тої великої турботи та педагогічної мудрості, із котрими Церква Божа прагнула преобразити та оновити життя тих, хто мав намір увійти в її лоно. Тому не є дивним те, що порівняно невеликий писемний спадок святителя Кирила Єрусалимського тим не менш ставить автора в один ряд із найвеличнішими отцями тієї великої та славетної епохи в житті Церкви Христової. У хрестопоклонну неділю усі православні християни згадують наступні слова Господа Ісуса Христа.
Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і слідує за мною. Цей заклик, звичайно ж, не варто сприймати буквально. Робити хрест із деревини та уходити із ним у ліс. Зміст цих великих слів Спасителя полягає у тому, що кожний послідовник Христа повинен рішуче видалити зі свого життя такі якості, як самозакоханість та егоїзм. Він повинен навчити самого себе вчасно припиняти свавілля, долати гординю та марнославство заради втілення в своєму житті не своєї, але Божої волі. Але при цьому ми маємо пам'ятати, що не можна відвести свій погляд від якогось об'єкта в нікуди. Неможливо подолати сердечну прив'язаність до чогось і в той самий час ні до чого не прив'язатись. Відмовитись від егоїзму та самолюбства, відвернутись від самого себе означає автоматично звернути свій погляд до оточуючих нас людей, навчитись помічати ближніх, котрі потребують нашої допомоги, або хай навіть простого слова втіхи. І ось цей навик самозречення заради служіння ближнім і є найголовнішою запорукою, виконавши котру, ми зможемо удостоїтись честі називатись гідними учнями Христа Спасителя. Усього вам найкращого, дорогі друзі! До нових зустрічей в ефірі, шановні телеглядачі!